священтлок. Я говорю дружині, що воно і так смачне. Вона каже, куштуй. Дивіться, як вона гарно виглядає. Ну і прийшов час для веганської лазаньї. Будемо зараз готувати. І так, перший етап – це у нас соус бешамель. Значить, нам потрібно молоко соєве або яке ви там любите, цибулька, лавровий листочок, якого у нас немає, тому у нас буде а-ля соус бешамель, перчик і сіль. Влили ми 750 мл соєвого молока. Далі нам потрібно пів цибулинки. Її можна грубо розрізати. І вкидаємо все всередину. І ставимо на повільний вогонь. Замість м'яса будемо використовувати такі вегетаріанські котлетки для бургерів. Ось так вони виглядають. Для рагу нам треба одна цибулина, три головки чеснику, цукіні і, знову забула, як називається, синеньки. Баклажан. Все нарізаємо. Ви знали, що ця дирочка в цих досточках якраз так, щоб скидати рівненько. Ще додамо італійських приправ. До наших овочей, які тушились, то додаємо наші котлетки, ми їх перем'яли, м'ясо. І до цього всього додаємо джізані томати. Мішаємо і це все залишаємо варитися на 10-15 хвилин, тушиться. Просиділи молочко в таку посудинку. Кладемо масло і всипаємо муки. Додаємо nutritional yeast, я не знаю, як вони перекладаються правильно. Вони надають сирного смаку. Купили ось такі листи для лазаньї. Посолити побачивши. Подивіться, який гарний соус бешамель вийшов. На 180 градусів, на 35-40 хвилин. Я думаю, на 200 поставимо. Я говорю дружині, що воно і так смачне. Вона каже, куштуй. Дивіться, як воно гарно виглядає. Гаряче. Це перше, що відчувається. Пахне смачно. Клас? Ніжне? Не їж. Чого? Бо товста буде? Мені більше буде. В Чехії сьогодні стартували знижки зимові. Після різдвяні, чи постріздвяні, якось так називається. Поїдемо, подивимося, що там продають, почем, які знижки. І вам, можливо, покажемо. Якщо нас не виганять. Ну що ж, друзі, зайшли ми в H&M, це був перший магазин. І там насправді не дуже багато всього такого, що по знижці продається, ну в чоловічому точно. В жіночому, можливо, трошки більше насправді, але такого, щоб нам сподобалося, нічого не було. В чоловічому геть дуже мало різних речей там є. І єдине, що там є джинси, які були 700 крон, а зараз 200 крон. І футболочки там були 300, зараз 170. Ну такі собі знижки, тому що в H&M знижки почалися трошки раніше, і, можливо, із-за того товар трошки менший. От зараз сходимо в інші магазини, подивимося, що там. Ну, в Pull&Bear'і ситуація трошки краща, ніж в H&M взагалі. Тут товарів набагато більше знижками, ніж в H&M, і людей теж набагато більше. Та зараз тут дуже багато людей взагалі в торговому центрі ходу.
От, і, наприклад, взуття є, коштувало 1500, зараз коштує 800 крон. Куртки є, коштували 2000, 1300, і також джинси коштували 800, а зараз 300. І так, найменша ціна в Зарі – це 500 крон. Ну, там були якісь платіжка по 300, а найменша ціна в Пленбірі – за 350. За 300. Штани були. Класну рубашку знайшли. Дивіться, як класно. Прям до лиця, до мого червоного. Да. Так жарко, ще рубашка така жарка. Ну що ж, ми купили дві рубашечки, одна за 350 крон і інша за 350 крон. А взагалі вони коштували по 800. Найменша знижка, яку ми бачили, це 100 крон. В Страдіваріусі теж багато є класних шмоток. Тому, якщо шукаєте щось до 31 числа, ще є час, можете прийти щось купити. І багато товарів, які на Новий рік продавалися і продаються на Різдво, зараз на них 50% знижка, від 50 до 65. Їх потрошки вже прибирають з поличок навіть. Які з вами? Фредова? Так. Ні, Фредова та служанка була. Ну, Фредова. А то ж, типа, місіс. Ага. Ватерфорд. Місіс Ватерфорд. Я так реально. I expect you know the rules. Yes, ma'am. Don't call me ma'am. Yes, Mrs. Waterford. Де ти, місіс Ватерфорд? Прийшли ми в резерві, тут... Я місіс Велика. Прийшли ми в резерві, тут найбільша кількість вибору і найменше людей. Добре, коментуєш, що ти сказав. Я сказав, що подібно на дівчину цінувала. Сил вже ходити немає, тому поїхали ми додому готувати рисову лапшу. Друзі, будемо зараз готувати класний обід. Ідея для тих, хто не знає, що такого цікавенького поїсти. Значить, купуєте рисову лапшу. Ось таку. Ну, та, яка продається у вашому регіоні. От, вже поставили каструльку. Там вже вода буде скоро кипіти. І для цього потрібно вам, ну, порція взагалі на нас двох. Але це вийде така майже повна пательня. От. І потрібно вам дві цибулі, дві морквини, дві таких перчини болгарських солодких перців. Ну і тофу, пачечка. Ну або якщо ви любите м'яско там чи що, то можете м'яско, скільки там вам потрібно. І першим ділом будемо смажувати тофу зараз. Ну тофу ми ось такими кусочками нарізаємо, квадратиками. Я не впевнений, де дружина взяла цей рецепт. Прекрасно. Але він нам дуже сильно зайшов взагалі. Значить, підсмажуйте там м'яско чи тофу, що ви там любите, ми підсмажимо тофу. Такої до золотавої скориночки. Оце такий персональний рецепт. Потім вкидаєте моркву, порізану такими кільцями. Вона трошки посмажиться. Скільки там? Ну, на око. І потім вкидаєте цибулю. Цибулі, звісно, забагато, на перший погляд, але по факту ні, тому що вона добре там присмажиться і буде класний смак взагалі. Ну і в кінці вже будете вкидати перчик, саме останній. Мотор камера? Так. Да. Ну, значить, морковку ми вже вкинули. Ось така вона так все виглядає. Також ми вже вкинули рисову лапшу. І, в принципі, ви як її вкидаєте, то десь 5-7 хвилин максимум. Після того, як вона закипить, 5-7 хвилин, і потрібно вже зливати водичку, і вона вже готова. Ну, значить, кидаємо вже перчик. Ну, не забудьте про соєвий соус. Це ізюмінка цього рецепту. Солить першіть не треба, все за вас зробить соєвий соус. Всім смачно!